Та є рослини, яким сонце протипоказане. І така флора Запоріжжя, як і люди, виснажена від спеки і благає про дощ. Проте в одному місці його все ж можна замовити – у ботанічному саду. Тут рослини ніби на курорті. Вони захищені від спеки та сонця. Ми з'ясували, яким чином можна захистити і ваші рослини. Свіжа Вікторія Біла. Далі. Спека плюс 42, термометр шкалить. Тут же ніби зелена оаза серед кам'яних джунглів. Працівники ботанічного саду виходять на роботу ще затемно, коли не так спекотно, аби почати полив рослин. Розгалуджена система водозабезпечення розміщена по усьому периметру. Проте не водою єдиною. Працівники саду розповіли нам, як і ви можете захистити рослини. Наприклад, ось ці конструкції схожі на пластикові ялинки, вкриті спеціальною тканиною, яка не пропускає сонячні промені, а лише повітря. Таким чином, тендітні рослини, наприклад, магнолії, рятують від опіків. Зазвичай їх накривали білою марлею, що робили їх схожими на пишних наречених. Та цього року самі наречені змінили сукні. Ніжні от у нас магнолії були в цьому році посаджені, тому ми їх, як можемо, притіняємо спеціальною сіткою затіняючою, яка дає доступ воздуху, щоб там не застаювався воздух, щоб рослини не запрівали, і при цьому захищає їх від сонячних лучей. Марля, тому що вона не такая долговечная, это раз, все-таки ткань, а сетка притеняющая, она специально была сделана для того, чтобы делать тенек, для того, чтобы притенять. Крім того, ще є мульчування. У такий спосіб захищають від перегріву ґрунт. Варіанти защити від іспарення з почви є. Мульчування почви. Тобто ми присипаємо корою, прикриваємо почву. Скошеною травою, звісно, не плохой, не бурина, а меня амброзией, а просто нормальной, хорошей скошенной травой иногда прикрываем, опилками иногда мульчируем. Найбільш стійкі тут вічно зелені рослини, проте і їм необхідний захист. А ось хто дійсно капризує та потребує особливого догляду, так це ось ця гостя з Польщі. На свій власний дощ тут заслужили лише я та Гунера Рукавчата. Її привезли з Польщі, з дендропарку Болєстрашице. Рослина ця зазвичай росте біля водойм або у болотних місцевостях, тому у Запоріжжі їй намагаються створити максимально схожі умови. Пам'ятайте, не поливайте рослини зверху, це може спричинити опіки завжди під корінь. Особливо небезпечні краплі води на фіалках чи орхідеях. Своїми руками ви можете захистити улюблені квіти, але не забувайте про захист власний – від спеки та прямих сонячних променів.